Трудовий контракт – це один із видів трудового договору, що, правда, значно відрізняється від останнього. Насамперед тим, що має певний строк дії. В основному трудовий контракт застосовують до керівників різних організацій. Проте повний перелік посад, на яких працюють за контрактом, нараховує більше 40 пунктів. Працівники соцзахисту наголошують, контракт має містити вичерпну інформацію про взаємини між трудівником і роботодавцем. Трудовий контракт, можна сказати, це строковий договір, де визначається термін його дії, визначаються обов'язки сторін, відповідальності сторін, в тому числі матеріальна відповідальність, може бути повна відповідальність, режими роботи, відпочинку, оплата праці, в якому винагороди. Все це детально має бути описано в контракті. Визначений термін дії контракту не означає автоматичного звільнення після закінчення такого терміну, а швидше навпаки. Працівник автоматично залишається на роботі, якщо роботодавець не звільнив його вчасно. Роботодавець має звільнити фактично в той день, на який припадає закінчення контракту. Якщо контракт не розірваний на день, коли він мав бути розірваний, він вважається як вже безстроковий і людина може працювати. Якщо за 2 місяці контракт може бути продовжений або змінені його умови за домовленістю сторін в письмовій формі. Зовсім інша справа – цивільно-правова угода, яку дедалі частіше прагнуть підписати з найманим працівником роботодавці. За словами фахівців соцзахисту, у такий спосіб підприємці економлять на страхових внесках до різноманітних фондів, оплаті відпусток чи лікарняних. При укладанні цивільно-правового договору не ведеться трудова книжка, запис в трудову книжку не йде. Якщо сплачуються страхові внески по цивільно-правовій угоді, то буде зарахований, звичайно, страховий стаж. Якщо не сплачується, не буде зарахований. При цьому соціального захисту при цивільно-правовому договорі немає. Лікарняних при цьому немає. Людина зобов'язується на свій страх і ризик виконувати певні види робіт. При цьому варто знати найголовніше – перевести працівника на контракт, якщо це не є обов'язкова форма трудових відносин на підприємстві, роботодавець на власний розсуд не може. Анна Михайловська, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.